Hi, my little friends! I'm really glad to see you here, and now let's start our English speaking today. Отож, усім привіт! How are you today? I hope you are in a good mood. Today we start learn another topic about season and weather. Сьогодні ми будемо з вами починати іншу тему. Будемо вивчати пори року і погоду. So, let's start. Are you ready? I hope you are. So, the first of all, які ми знаємо пори року? Осінь, зима, весна і літочко, так? Літо. Отож, we have four seasons. Four seasons. Yes, чотири пори року. So, the first one, autumn, осінь, autumn, осінь, yes, you're right, autumn, осінь. Okay, the next one, зима. Зима англійською мовою буде winter, winter, okay, winter, winter. Okay, next one. Весна, коли все розквітає, сонечко пригріває. Spring. Весна. Spring. Весна. Spring. Spring. Yes. And the last season. І остання пора року. Summer. Літо. Summer. Summer. Yes, you're right, summer, when we have holidays. Yeah, коли ми маємо канікули, правда? Отож, давайте тепер з вами трошки повторимо ці пори року і перейдемо до нових слів з вивчення нашої погоди в різні пори року. Okay, so, autumn – осінь. Зима – winter. Весна – spring. Літо – summer. Great, guys. Next, what about weather? We have different weather, yes? So, what is the weather like? Тобто, яка ж це погода? Okay, let's start. For example, коли ми хочемо сказати, що на дворі буря, так? We may say stormy, stormy, yes, stormy, ніби шторм, так, буря, листя падають, дощ, грім, так, блискавки, сильний вітер, оце все буря. Storm, stormy, yes, stormy, okay, good, next. Коли ми прокидаємось і бачимо туман. Туман? Або туманний, так? Туманна погода. Буде foggy. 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 Yes, туманний. Next one. Коли вже почнеться літо і буде дуже спекотно, адже сонечко нас почне пригрівати. І ми будемо казати it's so hot. Hot. Спекотно. Так жарко, так? Hot. Спекотно. Next. But also we have some rain. Але також ми маємо трохи дощу, так, звичайно, зараз, особливо весною. Так? Отож, коли наша погода дощовита, ми кажемо rainy. Rainy. Yes, you're right. Rainy. Okay, next one. What about the next? Коли ми говоримо, що падає багато снігу, так? І все таке сніжне, так? Все таке біле. І цей сніжок такий лопатий падає нам на носик, так? So we can say snowy. Snowy. Сніжно. Snowy. Yes, you're right. Next one. Коли ми не бачимо сонечка, це означає, що хмарки його нам закрили, а тому хмарок дуже багато.
І оці хмарки, так, ця погода буде називатися хмарною. Cloudy. Cloudy. Yes, cloudy. Okay, next one. Але коли ми бачимо лише сонечко без жодної хмаринки, ми можемо сказати sunny. Sunny. Це означає сонячно. Sunny. Yes, sunny. Okay, next. But sometimes we also have wind. Wind означає вітер. І коли ми знаємо, що нам потрібно тепліше вдягнутись, тому що вітряно, windy, windy, yes, вітряно, windy. Okay, next. Also, we have some cloud, but not so more, yes? Ми маємо часом хмаринки на небі, так? In the sky. But not so many, yes? Тобто не так багато їх. Ми можемо сказати, це лише мінлива хмарність, так? Тобто де-не-де ми можемо побачити хмарку. So, мінлива хмарність англійською мовою буде partly cloudy. Partly cloudy. Okay, next one. Коли нам дуже холодно на дворі, особливо взимку, ми кажемо it's so cold. Cold. Холодно. Cold. Yes. And the last one. Коли тільки прокидається сонце, і ви прокидаєтесь, біжите на двір, і ви розумієте, що це не спекотно, не холодно, а тепло на дворі, так? So, тепло, тепла погода буде warm. Warm. Yes. Warm. Тепло. So, let's speak once more and repeat after me, okay, guys? So the first one, буря. Stormy. Yes, stormy. Okay, next one. Туманний. Foggy. Foggy. Next. Спекотний. Hot. Hot. Yes. Дощовитий. Дощовито на дворі, так? Rainy. Rainy, okay. Сніжно. Snowy. Snowy, okay. Хмарно. Cloudy. Cloudy. А якщо в нас небагато хмарок, так, то ми кажемо partly cloudy. Ну, їх так. Мінлива хмарність, так? Зараз є, а потім не буде. Сонячно. Sunny. Sunny. Окей. Вітряно. Windy. Windy. Окей. Холодно. Cold. Yes, cold. And the last one. Тепло. Warm. Warm. And the last task for you for today. Let's describe this picture. Oh, it's so beautiful picture here. And what we can see, what we can say about this picture? What is the weather like? Yes, so яка ж ця погода? So, I can say that it is sunny, yeah? It is sunny because we can't see any cloud. Це в нас сонячна погода, тому що ми не бачимо жодної хмаринки. Yes? Okay. Maybe is summer season. Можливо, це якраз пора року літо. Yes? Also, I can say that weather is warm. Що погода є теплою, так? І, звичайно, вона що? Без, можливо, бути трошки вітряною, так? So, it is windy. Okay. So, good guys. Also, remember at home, learn these words and try to describe your own weather at home. Okay? So, bye-bye. Have a nice day.